Всім привіт! З вами Данік Веломеханік. Це канал Merida Bikes in UA. У нас сьогодні огляд цих двох красенів. Merida 96 400 2025 року і Merida 120 300 також 2025 року. Для українського ринку це новинки, бо вони приїхали буквально нещодавно. Ці красені побудовані на одній і тій самій рамі. Але вони трошки відрізняються по обладнанню. І за рахунок цього, це два різних велосипеди. 120, як і в назві сказано, 120-130 ходу. 96 – це більш кантрійна його версія. Передня виличка 110 ходу, і хід амортизатора 100 ходу тут, і хід амортизатора 120 ходу тут. Точніше, це не хід амортизатора, це хід підвіски, тому що амортизатори мають хід 37,5 мм і 42 мм. 96 побудований більш кантрійно. У нього довший винос, пряме кермо, більш завалений кут, щоб ви при педалюванні в апхіл не перевертались назад. 120 побудований більш як трейловий велосипед. Коротший винос, руль з підйомом. Все це для того, щоб вам було зручніше видьоргувати велосипеди, стрибати, прокачувати кочки і так далі. Підсидільний штир тут, як і в сучасних популярних велосипедах, 34,9. Навіщо вони це зробили? Це зроблено для того, щоб у нас був мінімальний люфт на дропері. В залежності від зміру рами, у нас так і міняється хід дропера. Від 125 мм до 200 на модельки XL. Гальма на цих красенях двохпоршньові. Shimano MT200, розмір ротора, що тут передній-задній, що тут передній-задній, має діаметр 180 мм. 96 побудований на трансмісії Shimano Dior 1.12 з діапазоном 10-51. 120, він як більш бюджетна моделька, побудований на новій трансмісії Shimano Fuse з розрахунком 1.10 і передаточними 11.50. Ці два красення зроблені з внутрішньою проводкою через рульовий стакан. Тобто, за бажанням, можна зробити тут такий марафет, що ви навіть не будете розуміти, скільки у вас там тих гідроліній. Колеса на цих красенях одразу розраховані під безкамерку і побудовані на втулочках нової лінії Shimano Fuse і на промпідшипниках. У вас вже не буде люфта задніх зірочок, як на модельках попередніх років. Ці колеса будуть вам служити вірою і правдою довгі роки. Тут у нас стоять покришки Maxxis Recon Race. Тут Maxxis Recon. Відрізняються вони трошечки по вазі і трошки по висоті протектора. Більш грязьовий, менш грязьовий, більш універсальна, менш універсальна, скажімо так. Модельки 96 у нас Santur Raydon 34 ноги, 100 мм ходу, написано по паспорту. 120. Моделька Santur XCR і ходу тут виходить 130. Тут і тут у нас однакові амортизатори модельного ряду Santur Edge, але мають невелику відмінність. Це саме хід штоку і розміри повітряної банки. Тобто цей буде працювати більш кантрійно, більш дубово, цей буде трошечки більш плюшевим за рахунок збільшеного об'єму повітряної банки. Максимальний розмір передньої зірки для цих велосипедів по документам це 36. Ці велосипеди це не про швидкість по асфальту. Ці велосипеди про комфорт пересування по пересічній місцевості. Блокування на цьому красені у нас за рахунок крутілки на вилці. Блокування на цьому красені у нас виносне на кермі. Блокування амортизатора, що тут, що там, у нас іде лише на самому амортизаторі, регулюється флажочком. В комплекті з 96 у нас іде крило. На 120, на жаль, в комплекті його немає. Різниця в ціні буде приблизно ось така. Новили вони і сідушки. Попередні модельки були досить прикольні, багато кому вони зайшли. В цьому році вони зробили їх ще краще. Зробили коротша, ширша, більш м'якенька, більш комфортна, має заходить майже всім, хто буде брати собі такого красення.
з більш детальним описом цих велосипедів ви можете ознайомитись у нас на сайті. А яку модельку обрали б ви? Поділіться цим з нами в коментарях. Дякую за перегляд, підписуйтесь на наші соціальні сторінки і па-па!